У Києві презентували перший посібник з репетиторства, який допоможе краще зрозуміти, як вчити дітей з особливими потребами. Докладніше, Гліб Гаврилов. Сину Євгенії 11. Попри особливості розвитку, хлопець ходить до звичайної школи, спілкується з однолітками. При цьому займається з т'ютером, полюбляє англійську та математику, а в майбутньому мріє стати програмістом. Мені подобається, що ці предмети так хорошо придумані, щоб навчити дуже складним речам багатьох дітей, які хочуть це вивчити. Ірина працює т'ютером вже 4 роки. Розповідає, особливі діти можуть вчитися разом з однолітками. Утім, вони потребують більшої уваги та довше засвоюють матеріал, ніж їхні ровесники. Їм потрібен соціум, їм потрібен колектив, їм потрібні комфортні умови для того, щоб в цих комфортних умовах як можна краще себе розкрити. Ніякі курси доповнительні, ніякі кружки, ніякі заняття вихідного дня не замінять середу. Школа – це життя. Т'ютери розповідають, незважаючи на поширення інклюзивної освіти в Україні, існують і певні проблеми. Найбільше із них – неповне розуміння, як працювати з такими дітьми. Основна проблема, яка в т'ютерському супроводженні, з якою сталкивається асистент дитини, – це відсутствие знань, і відсутствие інформації, і відсутствие ресурсів, де можна отримати цю інформацію. Т'ютери або ж педагоги, які супроводжують учнів з особливими потребами, вже не рідкість у звичайних навчальних закладах. Євгенія виховує 2 дітей з аутизмом. Саме це спонукало її адаптувати перший посібник з інклюзивної освіти до українських реалій. На самом деле, эту книгу можно, в принципе, использовать как такую инструкцию к сопровождению. Вот. В этом смысле книга просто совершенно ёмкая, совершенно простым, понятным языком написана. Вот этим она очаровывает, и поэтому редактировать её было ещё и большим удовольствием. Видавці розповідають, на посібник вже є попит. Что это новая для нашей страны тема – сопровождение детей в инклюзии. Правильное сопровождение, оно приведёт к правильной инклюзии. Євгенія сподівається, досвід, описаний у книзі, може допомогти не опускати руки і розвивати дітей з особливими потребами, аби ті здобували освіту на рівні з ровесниками. Гліб Гаврилов, В'ячеслав Фролов, новини телеканал Інтер.